25 років з моменту заснування Севастопольської міської організації ветеранів урочисто відзначили сьогодні у Великій залі Палацу дитинства і юнацтва. Поздоровлення від ветеранської ради міста Києва та керівництва міста нині лунали на адресу нещодавно реорганізованої в єдине громадське об'єднання Севастопольської міської організації ветеранів України. Докладніше – далі. В лютому-березні 1987 року під час установчих зборів і конференцій майбутнє ветеранів війни і праці, що на той час мешкали в Севастополі, було чітко визначене. Завдяки ветеранському активу утворилась міська потужна громадська організація, яка з тієї пори і по сьогодні переймається проблемами соціального захисту людей похилого віку, а крім того, забезпечує моральну підтримку, організацію роботи і дозвілля ветеранів і пенсіонерів. Задаваясь вначале, эта организация занималась в основном вопросами, значит, защиты ветеранов. И протпайки, был штаб специальный, выдавали протпайки, там, значит, карточки там и так далее. То есть это все было. Но сейчас немножко другие вопросы решаются по-другому. Мы сейчас говорим уже и о программе ветеран, мы говорим о программе содействия. Мы говорим о том, что у нас появились меценаты, которые очень здорово помогают нашим, значит, организациям. Это такие, как Лебедев, как, значит, Посохов. Значит, бонус, у нас сейчас работает система МАК, то есть и лечат бесплатно, и пайки выдают, значит, и продовольственные карточки, и дисконтные карточки по 50 гривен. То есть много вопросов решается сейчас по-другому. За чверть століття це потужне громадське утворення набуло досвіду і поваги з боку влади міста, побудувало пріоритети для подальшої роботи і віднайшло важелі впливу на можновладців і громадськість для вирішення нагальних потреб ветеранства. Є у нас проблеми? Да, є. Є програма «Ветеран», програма «Содействие», але поки вона ще буксує. Мы должны поработать, чтобы эти вопросы решались по-другому, значит, потому что у ЖКХ и Управление соцзащиты никак не найдут, кто же должен, значит, эти все вопросы решать. Один другому покивает, но я думаю, что мы попросим, значит, главу администрации Владимира Григорьевича Яцубу, он наведет порядок и будет одно окно для ветерана. Он подал заявление письменно или пришел, а там уж кто кому должен, кто кому будет деньги платить, это не наши вопросы. Я думаю, что эти вопросы будут решены. Есть у нас проблемы с тем, что у нас еще фиксация всех ветеранов не до конца закончена. Примерно 20% еще не имеют членских билетов. И есть такие люди, которые мне звонят, вот, значит, звонит, значит, вот завтра у него 90 лет, а его никто не собирается поздравлять. И эти вопросы еще есть. Мы должны эти вопросы. И в топиках этих наших маршрутках еще, значит, к ветеранам приносят, иногда пренебрежительно относятся, значит, и не так, как бы должны относиться. Вот эти вопросы еще у нас. И целый ряд других проблемных вопросов. Памятники, захоронения 2000 с лишним, 60% из них еще были построены в 1946 году, уже сейчас разваливаются. И эти проблемы нам надо решать вместе с администрацией. Но я думаю, что самое хорошее то, что мы нашли общий язык с администрацией и с городским советом. Нас понимают депутаты. И я думаю, что проблемы, которые у нас существуют в масштабах нашего города, я думаю, что мы их порешаем. И с днем народження членов ветеранского руху пришли привітати представники влади міста, командування військово-морских сил Збройних сил України, лідери громадських, ветеранських і молодіжних організацій. Без единой организации ветеранского движения в Севастополе невозможно решить проблемы севастопольцев. Даже если миллионы и сотни миллионов будут даны, они или уйдут никуда, или не дойдут до тех людей, которым нужно помочь. А задача у нас стоит дойти до каждого, дойти до тех людей, которые, к сожалению, оказались в такой ситуации, которая нуждается в помощи и ветеранского движения, и власти, і городського совєта. Не могли у цей день не згадати тих, хто примножив славетні сторінки історії міста. Досвідчених трударів, учасників війни і бойових дій, інвалідів, дітей війни, мешканців блокадного Ленінграду, ветеранів Збройних сил і пенсіонерів нині вшановували не лише словами. Почесні грамоти від керівництва міста, соціально-економічного фонду Севастополя, Ради ветеранів України отримали близько півсотні членів ветеранської організації. Урочисту частину продовжив святковий концерт за участі найкращих професійних і самодіяльних творчих колективів.